Добрый вечер, парни, людям. Сонце и ветер в твоей голове крутит, гуда, пащие, полудень, полудень, солнцевий, и с полыном дровием. Больше ничего, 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 навіть еще меньше. Ані тобі не залишилось твоєго, ані мовчання. Може, ти сонях, а може, птах, може, птах, може, й немає тебе лише. І ходити понад безмежним бентежем. Сонце не відповідає. Як високій траві, цікавішене на крові. Вийдемо, ти говорив, торкався. Це дика вода, мені й твоїх уст відбиток в глині. Це квіти покличуть, і я озву. Я човні, і в білім човні. Духмяним прийдешнім, усе. І в квітах мені загубимось вдвох. Охоплені черешні, вигини. Сутінками над вітром щасним, вільним. Її посилює і сила світіння тече від неї далеко від землі, що ледве чує крізь. Біжить на місці, мов, за чим силою, слухай. Вижовкла музика спить понад хмарами, тячі тумани місто обнюхують. Чоловік блукав у самотньому мареві, тьму розсуваю несмілими рухами. А там, вдалині, по тремтливій паузі, де не чутно слів і не ходять колами, постає ще незримим блакитнім полум'ї чорний дядько з блаженним саксом. Чоловік ні дороги, ні смислу не відає, зупиняється і знову рушає похапцем над сонним бруком, а вже ж у білому походжають оце хлопці. Чоловік завмерши вже прислухає, музики поєднаними нитками сміються в ніч. Саксофоніст завершує. Вижасом. Сотні ранно всі долі свої, мов хусту, у вересні тихо, пусто, чоловік путі, пожовклій траві. Бути то, що бути у цьому німому вечорі. Опаль холодить вулиці і ходить крізь тебе, що не збулось, не збудеться, ані тепер. Кожен посіб життя, смерть. Вірш про любов. Я напевно.